Доброго дня, 17 година на каналі «Поділля Центр», час новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Два місяці тримання під вартою. Такий запобіжний захід обрали сьогодні Хмельницький міськрайонний суд підозрюваному у вбивстві своєї співмешканки, жителю Кам'янця-Подільського. Про це повідомила прес-секретар обласної поліції Інна Глега. Сьогодні на Хмельниччині обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою молодому чоловікові, який задушив свою 32-річну співмешканку. Чоловік задушив жінку у квартирі, після чого покинув місце злочину і намагався переховатися від органів правосуддя, але працівники поліції його вирахували та затримали. Попередньо, за його словами, даний злочин він чинив на ґрунті ревнощів. Провадження розслідується за статтею 115 Кримінального кодексу України «Навмисне вбивство». Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Жінку вбили 11 липня у її власній квартирі в Кам'янці-Подільському. Підозрюваному – 21 рік. Найближчих два місяці він проведе в слідчому ізоляторі. Двір будинку на Старокостянтинівському шосе 7 у Хмельницькому сьогодні вранці розчистили від сміття та мулу. Його, нагадаю, затопило під час вчорашньої зливи. За словами голови ОСББ Олени Загородньої, такий потоп мешканці будинку, якому 60 років, пережили вперше. Більше дивіться в сюжеті Ірини Аріон. Це двір будинку на Старокостянтинівському шосе 7 у Хмельницькому. Мул, який нанесла вчорашня злива, сьогодні вранці прибрали працівники Хмельницького комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг. Їм допомагали мешканці двоповерхівки. Всі жінки взяли шуфлів, кошу було, і почали це болото, яке було десь більше гульок. Всі, хто в зутих, хто в галошах, хто в сапожках, хто босий. І навіть діти повиходили, дорослі, бо всі ж на роботу теж розходяться. І ми все це горнули болото до 9-ї години. В МЧС дзвонили, вони направили нам комунальну службу. Машину, яка ми асфальти, так, приїхала машина. І наш навіть от сусід він взяв сам, бо він знає, як, що хоч хлопці теж старалися. І під напором води ми ще промилися. А це відео, яке мешканці будинку зняли вчора під час дощу. Так, будинок, зведений у 1957 році, затопило вперше, кажуть місцеві жителі. Як розповідають очевидці, вода йшла з проспекту Миру, зриваючи асфальт. Потім потрапляла у колектор, піднімалася фонтаном і прямувала до будинку на Старокостянтинівському шосе номер 7. Шкребемо, бо от люди не мають кудою пройти. По коліна болота було, вже 8 тачок вивезли звідси. Це така сильна сихія, то вперше. От за 6 років, що я тут, перший раз, та що так сильно. А так, ну фонтан вчора бив 4 метри. Обично так півтори, не дуже сильно. На Старокостянтинівському шосе 7 цей будинок межує з Старокостянтинівським ринком. І колись на тому місці була відкрита зливова каналізація. При будівництві ринку ту відкриту каналізацію закрили і поставили закриту трубу. Та труба є досить малого діаметру. Ми будемо працювати спільно з керівництвом ринку для того, щоб цю проблему усунути. Саме вулицю Старокостянтинівське шосе, а також Пересипкіна та Шевченка вчора затопило найбільше. Воду з них відкачували впродовж 5 годин, розповів керівник прес-служби обласного управління ДСНС Андрій Козак. Для цього залучили 6 спецмашин. На той момент це була вся вільна техніка хмельницьких підрозділів ДСНС. До третьої ночі розчищали вулиці від мулу працівники Хмельницького комунального підприємства з будівництва, благоустрою та експлуатації доріг. Саме на його балансі перебувають усі зливові системи міста. Ми постійно будемо чергувати для того, щоб якщо злива, ми зразу хочемо туди направляти і помпи для відкачування. Ми зараз все ж таки проведемо чергове очищення колодязів, тому що той об'єм води, який йде, він дуже багато наносить камінцеві мулу. Якщо не буде такої зливи, як вчора, це дійсно було аномальна злива, коли ми фактично за півгодини отримуємо там 20-денну норму води. І то є аномальна злива. Тому, якщо ми зараз прочистимо і дощ буде не аномальний, воно має бути все в порядку. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр». Запасів гіпохлориту натрію Хмельницького до каналу вистачить до 25 серпня. Про це повідомив директор комунального підприємства Віталій Кавун. Щомісяця Хмельницький водоканал використовує 10 тонн хлорречовини. Нею знезаражують воду та промивають труби.
В Україні єдиним виробником рідкого хлору є підприємство «Дніпроазот». Воно призупинило роботу 15 червня. Де купуватиме гіпрохлорид натрію Хмельницького водоканал і чи планує змінювати методи знезараження води через нестачу в Україні хлору – далі в сюжеті. Це водонасосна станція номер 9. Вона найбільша в Хмельницькому. Щодня сюди з Чернелівського водогону надходить 55 кубічних метрів води. На станції воду знезаражують. Для цього тут є окреме приміщення з насосними дозаторами. Звідси у резервуари з водою подається хлорречовина. Це така речовина, вступає в реакцію в трубопроводах. Якщо десь грязні самі трубопроводи, то теж вона вступає в реакцію і знезаражує воду, очищає. Да. Разом із процесом знезараження води відбувається промивка водопровідних труб. Ця речовина вступає в контакт з плівкою, значить, відкладень, які можуть бути внаслідок окислення, зокрема на стальних трубопроводах, де вони використовуються, воно вступає в реакцію і при цьому видаляються, якщо десь є такі, якщо мають місце такі, значить, залишки, це заліза, це марганцю, це кальцію, такі відкладення теж промиваються з трубопроводів. Саме гіпохлорид натрію використовує Хмельницький водоканал для знезараження води і промивки труб. До 25 серпня комунальне підприємство цією речовиною забезпечене. До 25 серпня у нас є всі строки, щоб заключити новий договір з тою компанією, яка виграє в нас тендер. На ринку України є порядка 10 компаній, які пропонують свої послуги з постачання гіпохлориду натрію. Додавання в питну воду гіпохлориту – не єдиний метод знезараження води. В світі використовують озонування та ультрафіолет. За словами Віталія Кавуна, ці технології малоефективні. Ці технології досить є дорогими і, скажімо, вони мають меншу ефективну дію по знезараженню води. Тому я думаю, що хлор ще довго залишиться в виробництві питної води, тому що це є сильний оксидант, який знезаражує буквально всі відомі мікроби, які можуть бути в питній воді. Заміну хлорречовині Хмельницький водоканал не шукає ще й тому, що до кінця року на підприємстві хочуть відкрити установку для виробництва гіпохлориту. І не тільки плани, в нас вже є робочий проект розроблений на будівництво своєї гіпохлоридної установки для власного виробництва із звичайної солі. На сьогодні даний проект проходить експертизу, і ми надіємося, що в цьому році ще буде оголошений тендер на проведення будівельно-монтажних робіт. Зараз загальна протяжність водопровідної мережі Хмельницької – 675 кілометрів. У місті працює 9 водонасосних станцій. Знезараження води і промивку мереж працівники водоканалу проводять двічі на рік – восени і навесні. Нагадаю, через зупинку єдиного в Україні виробника рідкого хлору підприємства «Дніпроазот» виникли проблеми з постачанням цієї речовини до областей. А постачати воду споживачам без знезараження в Україні заборонено. Ольга Нісміянова, Світлана Поробок, Юрій Чорний, Віктор Кривий. Новини «Поділяцентр». До 14 серпня триватиме набір у патрульну поліцію області. Там планують заповнити 15 вакантних посад, які з'явилися через збільшення штату підрозділу тактико-оперативного реагування. Про це повідомив прес-секретар патрульної поліції області Роман Мартинюк. Бажаючи взяти участь у конкурсному відборі, від учора можуть подавати анкети на сайт Департаменту патрульної поліції України. Для кандидатів збільшили віковий коридор. Тепер служити в патрульній поліції зможуть люди віком від 20 до 40 років. Вимоги до кандидатів такі – громадянство України, вільне володіння державною мовою, повна загальна середня або вища освіта і наявність водійського посвідчення. На цьому наш випуск завершено. Стежте за нашими випусками і ви будете у курсі всіх подій нашої області.